Усім привіт, з вами Шкіпер, і ми продовжуємо нашу кампанію за Єгипет. У нас тут облога. Наше місто хочуть забрати пергамці, яких трохи більше військ, ніж я очікував. Трохи сильно більше військ. Але в них гірший полководець. От у нас двохзірковий, в них однозірковий. Оцей, на жаль, я не знаю який. І ще плюс, що ці війська будуть йти з підкріплення. Але будуть йти вони нам в фланг. Ну ладно, подивимося, як вийде. Всім приємного перегляду. До бою! Війська. Як нам краще розміститися? Ну, мабуть, як завжди, ось тут. Встати. Щоб вони... Ну, вони по-любому будуть намагатись зайняти ось цей. Цю площу. Можна зайняти ось тут. І ось тут оборону. Ось, ось тут оборону займемо. Вузький прохід. Гопліти, гопліти ополченців. Так, ще й так чуть-чуть ззаду станемо, щоб їхні війська там застрягли. А решта їхніх військ буде йти з цієї сторони. І тут другий загін, тут а третій. Ось тут поставим третій. Так, ось тут. Раз, два, три. А наша кавалерія разом зі слонами піде в обхід. Знищить першу цю армію, а потім ту, що буде йти звідти. Все чудово. План є. Приступаємо до його реалізації. Так, перше наші війська. Ось так, хопс. Фаланг. Виставити. Ось так от навіть. Чудово. Встала фаланга ідеально просто. Прикрила все. Добре. Під фалангу поставимо лучників. Нехай вони прикривають фалангу. І ззаду між лучниками і фалангою поставимо ще мечників. І буде добре. Ага, щитоносці, на жаль... Не підуть. Це є звичайні. Списники, вони можуть квадратом стати. Так, наш фараон, наш полководець сюди. Раз, а цей ось так от. Два, подвійний. От так от. Війська, навіть якщо вони спробують нас відтіснити. Ага, так фаланга не стає, на жаль. Ось так фаланга стане. Так, тому перш попереду. Ось так от зробимо. Попереду слабших, позаду сильніших. І ще в нас залишилось... Ось цих два. Вони займуть ось тут оборону. Раз, і два. І буде добре, так. Ось цих десь там поставимо бомжів. Цих так само десь ось тут. Вони ще були під першим ударом, під натиском. Так, ще є пращики. Одних пращиків сюди. Других пращиків сюди. Є. Так, криво стали трохи. Ось так от є. Та що ж таке? Так, розберуться, як стріляти. А, це не є полководець. Я щось думав, що наш полководець кавалерія. Наш полководець пікінер, а він кавалерія. Так. Нашу кавалерію, я думаю, варто розділити трохи. Саму кавалерію сюди, а слонів ось тут поставимо. Подивимось, куди їх перекинути. І цю кавалерію також залишимо полководця наразі тут. Чи ні? Ні, сюди, разом з тамтойми. Вершниками всіма разом відправимо. І ще залишається тут дира. Її ми заткнемо наразі звичайними списоносцями,
Ось так от. Our aim is true. Прикриють одні пращики. А цих мечників ось так от поставимо. Все. Вони будуть захищені з боків. І раптом що війдуть в бій, де потрібно буде. Так, чудово, слони готові. Розпочинаємо битву. Довге було приготування, але необхідне. Так, метателі дротиків. Так, лучники, це не втихне. Їм підходять свіжі сили. От, блін. Не в той фланг б'ють. Тепер потрібно різко поміняти розташування військ. Так, ви підняли. Бігом. Десь тут треба займати оборону. Ті війська сюди. Ви сюди. Слони. Сюди нехай. Пращики сюди. Ці. Ось тут. От як вони добре стануть там. Добре, кавалерія зараз все одно в тил перейде ударити туди. Ух, їхня кавалерія бігом летить до нас. Тому варто нашу кавалерію забирати звідти негайно. Так, нехай біжить туди. Наша кавалерія. Нас кавалерії є більше, ніж в них, тому все нормально. Так, давайте вперед. Мечники нехай собі біжать. Так, тут фаланга встала. Там списоносці встали. Чудово. Бум-бум-бум. А де ті двоє ділись списоносців, що звідси? Вони сюди встали, так? Так, чудово. Так, ця кавалерія. Давайте бігом сюди. Розіб'ємо їхніх метателів. Так, їхні війська поки що не можуть розібратися з нашими найпростішими військами. Так, ви сюди встаньте, швиденько. Це... Ай, конні застрельщики. Так, розверніться сюди. Так, давайте. Розбиваємо їхніх лучників, ну, метателів. Так, вон, ті війська не можуть оприділитися, куди їм йти. Та й добре. Ви не є такими критичними. Так, вони розбивають метателів дротиків, ці вертаються назад. Так, давайте, добивайте. Ця кавалерія надто важка для таких маневрів. Нам би ще їхнього цього головнокомандувача розбити. Було б взагалі шикарно. Я думаю, ми їх зараз кавалерією все-таки... Так, давайте заберемо цю карту. Добре, наші прострілюють їх доволі вдало. Відстріляли вже половину підрозділа. Так, фаланга наша тримається теж дуже добре. І там все нормально. Так, сюди. Правда, ті їхні війська так і не можуть оприділитися, куди їм піти. Ще дуже погано, оскільки при нашому ударі вони можуть вдарити по нас. Ну, ось тут, якщо ще нормально все. Наші війська. Їх стоять, то ось ці пікінери мені не подобаються. Так, давайте наші. Швиденько сюди. Ви так само швидко сюди, там скільки? 20. Але вони не втікають, вже повертаються у бій. Ті якось дивно йдуть на нас в атаку. Так, давайте ту кавалерію. Ну, нам би полководця вбити все-таки, так що стріляйте по полководцю. Наймана тарентійська кавалерія. Так, ви сюди.
Піхота наша вдарить зараз по їхніх аравійських списоносцях. Правда, в нас... Ой, клас! Ще й кинули свої ті пілюлі. Так, давайте. Літаємо сюди. Прекрасно, порушили їхній стрій. На нашого воєначальника напали. Нехай. Так, відводимо ці війська назад. Воєначальника назад, цих назад. Що у нас там по арміях? Ці війська не тримаються. Так, сюди потрібно негайно підкріплення. Так, давайте. Раз. І два. Ух ти, що? Їхній полководець пробиває наших. Наші бігуть з поля боя. Какой позор. Лучників назад, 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 негайно. Так, тут розбили все, чудово. Ви туди, ви сюди. Так, гопліти, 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 нехай. Так, цих добити, там тих добити. Так, їхні війська. Пращики і пращики. Ці війська спиною стоять якраз. Так, розвернутися швиденько. Так, тих зараз розіб'ємо, тих розбиваємо, тих оточили. Чудово, гопліть, тів зараз доб'ємо, щоб вони не залишились на глобальній карті. Це дуже важливо, так як нам потрібно контратакувати зараз буде. Так, добре. Достатньо, тут розбили достатньо. Там є наймані лучники. Так, а туди ми, мабуть, ще підрозділ слонів кинемо на пращиків. Так, атакуйте ви, атакуйте ви. Так, цей підрозділ майже повністю відстріляний був. Вражеский воєначальник убит. Чудово, чудово, чудово. Ви назад сюди. Швидко, швидко, швидко. Перекидання військ потрібно робити. Так, ви все зробили, що могли. Вертаємось сюди. Пращиків розвернули туди. Так, ви так само сюди ставайте. Лучники, лучники, лучники. Лучники вже без патронів. Так, вони розбивають пращиків одних. Так, давайте бігом на інших пращиків. Так от, ставайте. Так, найгірший удар буде ось тут. Опліти ополченці. Пікінери, наймані сирійські лучники. Так, кавалерія наша готова. Я забув про цих от рабів. Ну тут важливо їх оточити. От ті війська важливо оточити буде. Так, тому єгипетська піхота швиденько сюди. Пращики, надіюсь, стріляють. Ті теж стріляють. Так, з наших залишилися стута. Добре. Так, слони розбили пращиків і нехай повертаються не швиденько. Так, чудово. Тут гопліти ополченці, гопліти ополченці. Наші бігуть з поля боя. Ай-яй-яй-яй. Позор. Давайте вперед, вперед. У них ще тил просто дуже хороший. Так, ті війська перекидаються. Так, слони де? Наші остались без снаряження. Давайте, слони. Нам потрібно підкріплення. Саме сюди ваше. Так, ви туди, негайно. Шкода ним показує шкалу переваги. Кого перевага на даний момент є, але я думаю, це точно не ми. Хоча ці війська в них і оточені. Альо, слони, ви що? Так, ці слони так само нехай ідуть в обхід.
Гопліти ополченці, гопліти ополченці. Так, де в них полководець? Гопліти ополченці. От він. Феодосій, давайте. Розстрілюйте. Феодосій. Давайте. Ух ти ж. Зараз ще наших в тил вдарити буде погано. Так, мене ті слони... Ви що, гоните? Сюди. Додому. Так, розбили одних пікінерів. Тут, а... Так. Ну... Давайте! Мені здається, їхній полководець, скоріш за все, загинув, що вони так... Наші остались без снаряження. Побігли. Так, гопліти ополченці. Кавалерію туди перемістити. Феодосій. Так, ці війська... Так, слони ще зовсім припухли. Наші бігуть з поля боя. Який позор. Так, де втікають? Десь там в купі бою. Гущі. Так, давайте ви. Наймані сирійські лучники. Атакуємо лучників. Піхота зараз розбереться з їхніми гоплітськими ополченцями. А ось тут вже трохи важче. Так, слони, я надіюсь, встигнуть добігти. We are waiting for orders! Calm them down! Тобі ще немає армії резервних, ні. Тут так ще трохи бою, і в нас ще не залишиться чим контратакувати їх. Так, ті війська все-таки зараз... Так. Прекрасно. Давайте сюди, слони. І ось так от фланг. Прекрасно. Відходимо. Кавалерія атакує тепер. Чудово. Блін, ті... Ні, все-таки одні втекли. Чудово. Слони біжать. Наші просто на межі б'ються. Наші бігуть з поля боя. Який позор. Просто на межі б'ються. Вже майже... Так, піхота, давайте. Мені критично важливо протиснути оцю піхоту. Наші бігуть з поля боя. Там вже майже не залишилось наших військ, які здатні битися. Так, я надіюсь, слони переломлять ось тут бій. Ну, та що, так, все, зломили тут. Цих, давайте. Гопліти, сюди. Швидко. Ви по цих. Наші бігуть з поля боя. Який позор. Так, давайте. Все, вони... А, наші ті побігли, на жаль. Але наші слони лам... Так, вдається. Вдається переломити хід нам. Якось. Так, чудово. Є. Все. Ху-ху. Все, продовжуємо бій, щоб вибити їхніх військ по максимуму. Щоб залишилось якомога менше на глобальній карті, і щоб в нас був шанс повернути Дурус Європос. Чи як там то називається місто? А тут їхні війська просто
Зминають. Фух. Та вони тут не можуть навіть. Не втікають. Ви дивіться. Так, давайте, Феодосія. Доб'єм Феодосія. 61. Наш полководець стоїть собі, набирає фрагів, нічого не роблячи. Так, я надіюсь, цей полководець, ну, критично важливо, щоб він не вижив. Навіть не надіюсь, я... Він мусить померти. Так, там 10. Вражеский воєначальник убит. Все, чудово. Воєначальник загинув, ми можемо завершувати битву. Це пірова перемога, але це було важко. Та все-таки ми втратили менше бійців, ніж вони в рази. Чудово. Так, тут залишаються одні метателі дротиків, а тут одні гопліти-ополченці. Ну, але наші війська своїми силами не здатні. Будуть повернути дуру Європос, ми змушені будемо взяти найманців. Так, замах. Наші охоронець вбив вбивцю. 5 вірності. Чудово. Новий домочадець. Так. Будівництва завершені. Чудово. Спроба номер 2, напевно, зараз буде. Так, давай. Заходимо на Масгат. Мінус 4. Так, їхні війська зараз будуть вмирати з голоду. А це дуже-дуже класно. Так, ті війська нехай собі стоять поки. Так, на Адаманту йдемо. І займемо її. А оці війська зараз доб'ють. Ось якраз новий полководець для нас є. Так, давайте покращимо. Візьмемо тут, може, знатну жінку взяти. Та ні, візьмемо тут краще. Гвардійця фараона, так, шанс ранити ворожого агента, радіус. Радіус, візьмемо з радіусом обзора, огляду. Ми можемо або цього знищити, або того знищити. Пальміра. Що в нас по військах є? Єгипетські пращики, списоносці, легка піхота, вершники і пікінери. В ідеалі знищити дві армії. Але це неможливо, тому знищимо ось цю армію. Вона відступила, армія їхня, так? Йдемо на дуру Європа, може вони до нас по колу зберуться і самі прийдуть. Нам необхідна піхота. Піхота візьмемо ось так і ось так. Скільки нам обійдеться? 470. Давайте ще ось тих візьмемо підрозділ. Так, три списника, мечники. Ось так буде добре. А цих об'єднаємо ось так от. Прекрасно, і заберемо, надіюсь, дуру Європос. Так, сюди можна найняти полководця тимчасового. Так, давайте... А, ми не можемо найняти, в нас і так вже забагато армій. Хіба що ми десь розпустимо війська, але це смішно. Наші союзники тут, до речі, взяли Ефес в облогу. Я надіюсь, вони його займуть так само, щоб покращити нашу ситуацію військову. Ми там, до речі, ми перемагаємо, здається. Так, ми повністю перемагаємо їх. А, це Маскат. Пергам. Там Пергам ми теж перемагаємо. Тут питання тільки в часі. А після цього розгрому те, що наші війська йдуть до їхнього Адаманту, дуру Європу сповернемо,
Після повернення Дури Європос ми зможемо війська на Хатру відправити звідси, потім на Едеса, а потім разом з антіохійськими військами на Тарсус. Атакувати, а там вже і останні їхні міста позабираємо. Ну, те, що наші союзники тут ведуть в бойові дії, це чудово, тому що вони відтягують їхні війська на себе. А це дуже-дуже добре. Так, я навіть не знаю, що робити, мабуть, здамо хід. А, там ще згадав. Потрібно нашого... Ось, оженити наслідника. Де він командує військами? Ага, він із цими військами командує. Чудово. А, ще донька ще. Так само потрібно її одружити. Чудово. Ось цю повисимо. Ось так буде добре. 33, 54, 47, 30, 36. А цей вже одружений, да? Так, до речі, яка йомусь дружина? А, грубіянка, мінус один авторитет. І громадський порядок мінус два. Угу. Варто буде розлучитись. А цій негодяй. Два промахи одним словом. Добре, здаємо хід. Війська Саби намагаються взяти штурмом Маріб, ну це їхній такий передсмертна агонія. Я думаю, варто дати їм бій, буде весело. Ну що ж, до бою. Так, ворог стоїть. Ось звідти буде нападати. Як драбини, це взагалі буде надзвичайно легко. Так, списоносців наших кращих сюди. Ой, тут ще найманці є, треба їх обов'язково розпустити, щоб вони не були. Так, ось сюди наших пращиків розмістимо. Ось так от наших мечників. Тут ще є... Давайте ви сюди станете. Так, тут всі є. А, ще є. Наша легка піхота сюди. Так, хтось там ще один. А, ще є от мечники. І сокирники, сокирників сюди, галатійських мечників сюди. Так, це вони? Так. Це розпочати бій. А, цю драбину вони будуть вести аж сюди. Ну і нехай везуть, то їхнє. Так, нашим може дати вогняні стріли. Щоб легше було їх спалити, якщо щось. Так, чекаємо, щось вони. Радіус дуже. А, ще трошки. Ну все. Раз обстрілюють їхніх новобранців у пустелі. Зачекаємо, щоб вони наблизились. Може навіть вони почнуть вилізати, але в них військ зовсім мало. А якщо ми ще вб'ємо їхнього полководця, так і зробимось. Зараз наші лучники будуть стріляти сюди. Ой-ой-ой. Їм навіть вдалося... Так, давайте сюди. Так, ви давайте звідси втікайте. Нехай наша піхота розбирається з ворогом. Наші лучники не дострілюють чуть-чуть, да? Чи дострілюють? Чому не показує їхній радіус? Мабуть, все-таки не дострілюють, тому що не летять стріли в їхній бік. А пращики ворожі дострілюють? Цікаво. Так, давайте туди. Так, що в них там залишилось? Ще якісь війська залишились навіть.
Так, давай сюди, бігом. Там 11 їх, тих чуваків треба добити. 6. Короче, вони поки добігли, там вже нікого не залишилось. Тут трохи по-тупому зроблені бої, чому вони стоять і нічого не роблять. І просто дивляться, як їх б'ють в бік. Цікаво. Так, новобранці постелі. Полководець. 30... На нашого воєначальника напали! І як вони умудрились напасти на нашого воєначальника? Так, ці падлюки взагалі про... Ой-ой-ой-ой. От як вони умудрились пройти через моїх собі, вибігти внизу? Так, мої ці пікінери зараз їх мечами розберуть на раз-два. Вони так і будуть по одному бігати. Так, це дуже розумно по одному підрозділі відправляти в наступ. Просто генії тактики. Так, давайте вперед, що ви тут стали. Як їхні війська умудрились пройти через всі мої, сюди там взагалі вилазять вниз. Ай-яй-яй. Їх башня у нас! Добре, хоч башту повернули. Так, ці наймані хочуть спалити ворота, то нехай палять, йой. Наші остались без снаряження. Так, давайте, розбивайте тих клоунів. Це ці війська всі розбиті, чудово. Тут залишилися взагалі мізерна кількість військ в них. Ось їхній полководець намагається спалити ворота. Чи що він там намагається? В них лучники, да, полководець? От наші лучники почали їх прострілювати. Погано, що він втікає. Тому що якщо його не знищити, він буде наймати найманців. І шкоду приносити. Ай-яй-яй. Так, впевнена перемога. Залишаються тільки царські лучники на верблюдах. Давайте їх відпустимо. Нам гроші завжди потрібні. Крім того, ці війська зараз так само мають почати вмирати від голоду, бо в них там мінус 4. Так, вони свої війська негайно повідводили всі. Чудово, ну генерали повмирали, в них там молоді генерали, вони не несуть загрози, принаймні поки що. Ми собі можемо дозволити це. Так, ми... Родос. Ну давайте з Родосом мирний договір, нам не потрібен, у них ще якийсь флот до нас припливе потім. Чи ще щось висадять. Так, полководець другий ранг. Поселення в осаді. Дослідження завершено. Небойові втрати. Мир. Так, сімейна хроніка. Так, ця родичка стала свідком злочину на вулиці, вона тайно прослідкувала за злочинцями до їхнього логова, а потім повернулася і покликала підмогу. Тепер вона прославилась і її всі обожнюють. Авторитет плюс 10. Шкода, що вона не мужчина. Прикольно. Так, Антіохія.
Побудовано майстерня. І зразу ж, мабуть, побудуємо... Ні, ми покращимо майстерню, а потім наймемо нам цих нових катапульти. Так, Пергам заключив союз з Віфінією. Рода заключений мир. Добре. Так, тут у нас... Мабуть, варто все-таки піти потрохи по цій гілці. Таран. Воно нам тут нічого такого не дасть. Тут так само нічого такого критичного. Ось це потрібно. Дозволяє наймати легкі пальтасти. Заміняє звичайні пальтасти. Найманці дешевші. Отримання найманців дешевше. І боєприпаси лучників інших стрільців більші. Це буде добре. Так, дура Європа зараз впаде. Тут взагалі без шансів автобоєм, щоб не витрачати дарма час. 95-96 режим нападу. Винищуємо їхній гарнізон. Повертаємо собі дуру Європус. Назва звісно міста просто фантастична. 48 бійців лише втратили. Армія прокачалася наша. Так, чудово. Давайте їм дамо, щоб вони більше пошкоджень наносили. А тут ось цей полководець. Щоб дешевше було наймати війська. Так, і тут же ж можна найняти йому ще 3 підрозділи і зразу йти далі. Щоб не чекати, так, візьмемо йому катапульту одну. Мечника в торосках. Сокирника. І ще підрозділ, мабуть, якоїсь кавалерії. А тут більше не влазиться, тому ми розпустимо єгипетську піхоту. Ось так, опс. І візьмемо цих пікінерів в торосках, так само наймемо. Цих, до речі, можна розпустити, вони не потрібні зовсім. Тарантійську кавалерію, мабуть, варто так. Все, прекрасно. І займаємо Адаманту. Так само. Тут те ж саме. Можна автобоєм. У нас тут колосальна просто перевага. Так, давайте автобоєм. Наступальна тактика. І наша воїтельниця просто жорстоко вбиває їхнього командуючого. 230 бійців втратили. Прекрасно. Окуповуємо. Ага, їхні ті війська намагалися сюди втекти одні. Але потрапили на нашу територію. Так, чудово. Ми тепер контролюємо собі прохід. Ось цей. Далі половину цього півострова контролюємо. Тут лише раз, два, ну, на Батея трохи контролює. 3 провінції, ще 2 не наші. Тобто всього 5 провінцій не ми контролюємо. Але цю ми, я думаю, завоюємо. Провінцію. Герея, та теж, думаю, знищимо. Так, щось тут є місто в них. Месопотамія. Харакс. Туди варто відправити нашого шпигуна. Так, що в них? Хотів до капітуляції чомусь один. І чому вони з голоду не вмирають, мене цікавить. Їжі мінус 4, Маскат, може в них ще одна провінція десь є? Парфія, Селевкіди, та нема більше провінцій, Маската, Парфія. Цікаво. Так, цей полководець, це хто такий? 33 роки і він... Наслідник фракції.
Так, і що тут зробити? Відкритий бій? Чи що? Подумаємо потім. На цьому ми будемо завершувати наше відео. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нехай щастить. До нових зустрічей.